Вітчизняне МЗС направило Росії ноту про припинення дії договору про дружбу та співробітництво. За словами очільника закордонного відомства Павла Клімкіна, цей договір не може бути пролонгований через численні фундаментальні порушення з боку Кремля. Причому цей документ, серед іншого, надасть змогу довести у міжнародних судах збройну агресію Росії щодо України. В цій ноті дуже детально аргументується щодо всіх порушень Російської Федерації. Я підкреслюю тут знову-таки слово «всіх суттєвих положень» цього договору. Це стосується як збройної агресії Росії проти України, гібридної агресії Росії проти України, економічного тиску, звичайно, порушення прав громадян України.